Усі архітектори – до Львова. Будівельна компанія «Valens Development» оголосила всеукраїнський архітектурний конкурс. Ми – девелоперська компанія повного циклу. Маючи досвід реалізації індивідуального житлового будівництва на теренах Львівщини, дивлячись, як працюють в Європі, як розвивається Європа, хочемо рухатись в тому напрямку і запрошуємо для участі в нашому конкурсі всіх архітекторів України, які в цьому нам можуть допомогти. Оголошено дві номінації – зблокований двоповерховий будинок та індивідуальний одноповерховий. Йдеться про котеджні містечка комфорт та економ-класу в екологічно чистій зоні з охороною і власною інфраструктурою. Декілька десятків архітектурних компаній вже зареєструвались. 99% практики архітекторів, особливо в центральній Україні, це, власне, особнячна архітектура, інтер'єри і так далі. Тому тут, в принципі, учасників, я думаю, має бути дуже багато. В журі є виключно архітектори практики, навіть той, хто є представник інвестора, є теж архітектор. Тому всіх запрошую. Призовий фонд конкурсу – 125 тисяч гривень, однак у «Valens Development» готові до таких затрат, аби збудувати найкраще житло. Прийом робіт до 8 квітня.